Ми будемо вдячні за надання грошової допомоги від вашого фонду. Ми перемістилися в квітні 22-го року. До квітня 22-го року ми знаходилися в Донецькій області, де ведуться активні бойові дії. 24 лютого ми закрили свій вид діяльності, зачинили свою піцерію. Перед війни ми випікали хліб, роздавали тим людям, які цього потребують, але потім, коли ми відчули, що ми вже не можемо знаходитися на тій території, і так як у нас маленька дитина, 6 років на той час їй було, було прийнято рішення переїздити в другу, більш спокійну область, Полтавську область, де ми знаходимося по цей день. Так як дитина наша пішла дистанційно, чому дистанційно? Тому що це, на наш погляд, це більш небезпечно. Не дуже хочеться спускатися в підвали, дитина до цього не готова. Більш небезпечно буде знаходитися поряд з батьками, і якщо буде лунати сирена. Дитина навчається дистанційно, вже нам 8 років, тобто почти 2 роки ми знаходимося не вдома. Навчаємось дистанційно, і коли вимикають світло, нам потрібне павербанк, ми хочемо придбати дитині павербанк. Звісно, дуже хочеться повернутися додому і нам, і дитині, тому що там залишилося багато всього, і це наш дім, і ну, хочеться бути вдома. Надіємось на те, що зовсім скоро все буде добре, і повернемося. І ще раз вдячні вам за надання допомоги.